Тур дерев'яними церквами Великоберезнянщини ми розпочали із церкви Святого Василя Великого, що в селі Сіль. За переказами, перша церква в населеному пункті була збудована на великому пагорбі біля дороги, який сьогодні називають згарищем, саме через те, що на ньому згоріла стара церква. Збудували нову церкву, яка стоїть і по сьогодні, у 1777 році. В 775 або 74 році дізналися місцеве населення, що у Львівській області там пошкоджено церкву, дзвіницю в церкві, це у селі Сянки, і залишки тої церкви, тобто ці дерева, тобто весь будівельний матеріал перевезли сюди. Трьома парами волів у 777 році її вже тут склали. Подібна доля спіткала дерев'яну церкву Покрови Пречистої Богородиці в селі Кострино. За переказами, її також перевезли з села Сянки Львівської області у 1703 році. Як розповідають прихожани, храм несе не тільки історичну атмосферу, але й в першу чергу духовне очищення. По-перше, церква дуже намалена, і тут велика благодать в цій церкві. То я можу точно сказати, бо ходила і в ті всякі церкви, і тут велика благодать. Хто хоче, можете прийти, стяжати благодать, прийти до нас у церкву. Трохи далі від центральної дороги біля села Кострино розташовано село Вишка, яке також може похвалитися старовинною церквою святого архистратига Михайла. Точна дата побудови церкви до цього часу дослідникам невідома. Вона коливається від 1700 року і до другої половини 18 століття. Однак все це не заважає місцевому населенню, які добре знають, що церкві не одне століття. Дерев'яними, особливо такі сверла, підійти там наверх, попозирайте, як там є, які там є вже гвозді, є великі тусці, побічі дерев'яні. Останньою, однак не менш значимою, стала церква святого Михайла в селі Ужок. Храм став своєрідною візитівкою Закарпаття. У 2013 році церква отримала статус у списку світової спадщини ЮНЕСКО. Відповідний документ зберігається у храмі. Однак навіть це не приносить радість місцевим мешканцям, які скаржаться на відсутність виділених коштів, якими повинна була бути відремонтована дзвіниця. Діло в тому, що принесли документи про жінчо кошти використання, коштів взагалі туди нема близі. Як пояснює ужоцький сільський голова, мова йде про 150 тисяч гривень, які були виділені ще 2 роки тому Закарпатською обласною радою на ремонт дзвіниці, яка знаходиться біля церкви. Однак ці кошти, як каже пан Лешко, чомусь так і не дійшли до церковної громади. Для перекриття нашої дзвіниці, вона теж в комплексі входить під охорону ЮНЕСКО, що будуть виділені кошти. І передбачалися кошти в сумі 150 тисяч. Але для того, щоб освоїти ці кошти, треба було зробити проєктно-кошторисну документацію, що зроблена проєктно-кошторисна документація. І в минулому році, у листопаді, грудні місяці, мали перекрити цю дзвіницю. Загалом всі 4 церкви на сьогоднішній день діючі. Як розповідають старожили, всі вони до приходу радянської влади були греко-католицькими. Щодо архітектури, то всі храми побудовані в бойківському стилі, без використання цвяхів. У другій половині 20-го століття місцеві церковні громади змінили вигляд дерев'яних храмів, що, звичайно, спотворює старовинний інтер'єр храму.